Очільник області Олександр Стаднік не прийшов на зустріч з представниками двох сіл. Гроші для дітей, хворих на цукровий діабет, виділили з обласного бюджету. Добрий день, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Зустріч жителів села Костянтинівка та голови облдержадміністрації не відбулась. Планували обговорити зміну центру об'єднаної територіальної громади з Гурівки на Костянтинівку. В залі представники сіл Костянтинівка і Гурівка. В документах, які направлені до Міністерства регіонального розвитку, центром об'єднаної громади зазначено Гурівку. Заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Стахевич пояснює, чому він не прийшов. Обіцяли нам, що буде голова облдержадміністрації. Його немає. Ми хотіли з ним поговорити. Він уже з вами говорив на цю тему багато років. Відповідно до перспективного плану формування території громад Миколаївської області, у Новоодеському районі планують утворити об'єднану територіальну громаду у складі 6 сільських рад – Костянтинівської, Баловнянської, Гурівської, Себенської, Кандибінської та Новопетрівської. По всім критеріям, Федір Петрович, по історії, по населенню, по всім, по інфраструктурі, Гурівка підходить, і це визначено. Коли начальниця відділу з питань територіальної організації влади та місцевого самоврядування Оксана Гейко почала зачитувати витяги з законів, які регламентують порядок об'єднання громад, жителі Костянтинівки покинули приміщення. Дочитувала показники громад Оксана Гейко жителям Гурівки. Показники громад. Чисельність населення Костянтинівки 748, Гурівки 1894. Кількість населених пунктів сільської ради Костянтинівки 1, Гурівка 2. Площа території, там 46,8, там 94, я так можу читати всі решту показників. Крім того, і основне, я хочу сказати, громада створюється для того, щоб вона мала перспективи розвитку. На території Костянтинівської сільської ради вже землі забудовані наперед, тому там, ну, однозначно. Тому я ще раз повторюю, як начальник, від яким це займаємося, моя позиція, що центром однозначно повинна бути Гурів. Вчора в районі села Костянтинівка його жителі перекрили київську трасу. Вимагали зустрічі з Олександром Стадніком. До людей керівник області не приїхав. Зустріч запланували на сьогодні. Ніяких результатів ми не добилися. Їдемо додому, будемо ініціювати поїздку до офісу президента. Про це ми зговорили і в приміщенні облдержадміністрації. Зараз подумаємо. Попереджувати ми знаємо обласне управління міліції, Службу безпеки України, якщо в тому буде нагода. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Фінансову підтримку дітей, хворих на цукровий діабет першого типу, узгодили на засіданні комісії обласної ради. З бюджету їх сім'ї отримують по 10 300 гривень. Звернулись за фінансовою допомогою до обласної ради 256 сімей. Члени комісії обговорили, які препарати необхідні дітям з діабетом. Перша проблема – це інсулін, друга проблема – непреривне моніторування. Прибори для моніторингу цієї хвороби. Ну, кошти для придбання приборів. Кошти для придбання приборів. За границю купляють. Ну, от ці, так, от ці деньги. І третє, сенсори. І третє, я так зрозуміла, що окрім інсуліна, ще є ліки, які необхідно для лікування цієї хвороби. До засобів моніторингу відносяться тест-мушки та сенсори, які показують рівень цукру в крові. Також щоденно хворим на діабет дітям потрібні шприци, ланцети для проколювання тощо. Батькам дітей, які хворіють на діабет першого типу, відповідно до порядку надання адресно-грошової допомоги мешканцям Миколаївської області, який проголосований Миколаївською обласною радою, і відповідно до цього порядку в бюджеті заплановано і проголосовано 5 мільйонів гривень, допомогти в розмірі 5 неподаткованих мінімумів доходів громадян тим заявникам, які сьогодні подані на розгляд нашої комісії. Одноголосно підтримала, я дякую.
Оно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб нам допомагали. Воно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб допомагали в подальшому. Ви ж розумієте, що до 18 років треба виростити дітей, і далі вони підуть в самостійне життя. Так і після 18 навчати, ростити. Наступного тижня засідання проведе профільна комісія обласної ради, де також візьмуть участь представники облдержадміністрації, управління охорони здоров'я, яка оцінить ситуацію з діабетом в області та шукатиме шляхи та джерела фінансування на його лікування. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Комісія узгодила фінансову допомогу сім'ям з другої спроби. На минулому засіданні, 17 лютого, виділення грошей члени комісії не підтримали. У муніципальній виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відбулось відкриття виставки художника Валентина Меркулова та його учнів «На порозі весни». В експозиції роботи Валентина Меркулова та 17 його учнів. Загалом 120 картин. Виставка присвячена весні. Тепер друга у нас виставка. Більш розширена, більше учасників тут. Ну і, звісно, присвячена. У мене в основному дівчата ходять до студії. Ну, присвячена весні, радості, відродженню. Учениця арт-студії Лілія Запотоцька займається у Валентина Меркулова 4 роки. Каже, Валентин Миколайович подобається як викладач. Сьогодні на виставці представлено 6 робіт жінки, написані майстром у техніці мастихін. Є розвиття, вже участвую у виставках. Є розвиток, беруть участь у виставках не тільки у Миколаєві, а й у Києві. Мені дуже подобається. Мої роботи – ось 6 робіт, представлені на цій стіні. Квіти – це моя улюблена тема, і пейзажі – це мої місцеві. Я живу в Мішково-Погоріловому. Своїми враженнями ділиться Ангеліна Симака. Каже, виставки відвідує часто, тому що і сама пише картини. Такі заходи дарують натхнення. Мені сподобались картини з морем та з чоловіком, який в горах. Від неї емоції теплі. Я виключаю сертифікат, тому що це все їм потрібно для того, щоб зачети їм там ставились. Отримала сертифікат учасника і подруга Валентина Меркулова Діна Дідковська. У експозиції 7 її робіт. Жінка працює в школі з глухими дітьми, навчає їх мистецтву. Якось 3 роки тому я зрозуміла, що у мене освіта спеціальна художня, і хотілося б спробувати себе в живописі, і зустрілася з Валентином Миколаєвичем. Ми з ним навчались колись разом, і якби ось почали займатися живописом. Виставка триватиме до 1 березня. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому все. Більше новин о 17:00 розповість Вікторія Андрушків. На все добре.